У французькому Страсбурзі відкрився різдвяний ярмарок. Торік він скінчився трагічно і передчасно стріляниною та 5 загиблими. Як змінилися масові заходи в європейських містах через небезпеку терактів, розкаже Олена Абрамович. Музика, запахи гліндвейну, мандаринів та солодощів. Різдвяний ярмарок у Страсбурзі цього року, на перший погляд, нічим не відрізняється від попередніх. Хіба щоб потрапити в цю святкову зону на головній площі міста, відтепер потрібно відстояти в черзі на проходження безпекового контролю. Відвідувачі не проти. Я рада, що ярмарок усе-таки відкрився після минулорічних подій. Сподіваюся, все буде мирно і люди усвідомлюють необхідність таких перевірок. Хоча я сама, як жителька Страсбурга, уникаю центру міста. Пам'ятаю, як після теракту я примушувала себе вийти з дому. Я казала собі, моє свято не може так закінчитися. Для мене різдвяний ярмарок – це найважливіше свято, і я завжди з нетерпінням чекаю на нього. 2 не виходили з дому, торік більшість жителів міста, аж поки поліція нарешті не схопила терориста. Ним виявився 29-річний уродженець Страсбурга алжирського походження. 11 грудня він відкрив вогонь по натовпу на ярмарку. 5 людей загинули на місці, 7 отримали тяжкі поранення, ще 4 – незначні. Скоро буде річниця, але навіть через 2, 3, 4 чи 10 років я пам'ятатиму звуки пострілів, ці спалахи. Ніколи цього не забуду. Та це не перший теракт у Франції, аж ніяк не наймасштабніший. У листопаді 2015-го в Парижі від рук терористів за 2 загинули 139 осіб. Пам'ятають європейці про 84 жертви внаслідок наїзду вантажівки на набережні Ніцци влітку 2016-го, а за кілька місяців до цього 35 обірваних життів у сусідній Бельгії, в Брюсселі. Тому в Страсбурзі цьогоріч святкові заходи відбуваються за посилених заходів безпеки і більшої кількості правоохоронців. Загалом, я думаю, ми захищені належним чином. Врешті не буває нульового ризику і ніколи не буде. Тому треба жити без страху і вжити всіх можливих заходів, щоб протистояти цьому варварству. Попри те, що сталося торік, туристи приїжджали, і ми сподіваємося, що вони знову приїдуть. У будь-якому разі очікуємо на них із великою посмішкою. Ситуацію контролюють найвищі посадовці. Перевірити безпекову підготовку на відкриття ярмарку приїхав міністр внутрішніх справ Франції. Військові з автоматами, поліцейські зі зброєю – це вже звична картина на вулицях багатьох міст – Іспанії, Франції, Бельгії, Німеччини. Змінився і зовнішній вигляд тротуарів. Знайти площу, яку б не відділяли від дороги бар'єри, практично неможливо, як і потрапити на вуличне свято без перевірки особистих речей. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».